Добре, йдемо, поговоримо туди з цим дядем. І все? Все було достатньо. І він не видить столиць? Як так? Не кивання. Челяники стратив столиць тут за Гордовом, видите це? Ей, бо я діджей. Чули сте? Тяжко бути гусаком у світі гуси. Ну тут є режим стелс. Ніки, він споза цього знайшов тепер тут.